Бо ми всі впадаємо. Я впадаю в депресію. Так само я вже навіть роками з цією депресією працюю. І як почалося? Спочатку воно почалося, наприклад, де я йшов до тому храму божественності, до того залу ангелів, щоб просто заспокоїтися, так? А тоді ти стараєшся, ну добре, мені в цьому житті треба щось робити. Ну, треба більше ходити, більше може спілкуватися з друзями і все, щоб я не впадав в депресію, так? Але головне є, якщо ти дивишся на твоє життя, так, і твоє призначення, і що ти маєш тут робити, і скільки ти маєш людям розширити їхнє, як би сказати, життя і все, то ти відразу розумієш, що ти маєш щось більше жити, і ти тоді починаєш іти у тій вібрації твого призначення. Наприклад, сьогодні я маю цей хороший сеанс з тобою, цей хороший час з тобою, а тоді пізніше я допомагаю моїй класі, я буду класу регресологів. То я маю фантастичний день, сонечко на дворі, все, просто мурашки по шкірі, я такий навіть в захваті, зробив ранку капучино, п'ю капучино, і мені навіть день то просто навіть цілком задоволенням. Просто насичую ту любов і висилаю ту любов до людей, так як ти. То дякую, що ти зголосилася на цю подорож, Олена. Вам дякую. Так, ну звісно, вже змінюється і моє відношення до цього, що це вже теж змінюється. Коли мені стало краще, я теж вирішила, що я не маю права не поділитися. Може, ще хтось, так як я, так само потребує зараз, дуже гостро потребує допомоги, а я промовчу, і людина навіть не дізнається, дівчата з України, які зараз не мають тут допомоги, і їм треба допомога, і якщо я поділюся, і вони побачать, і зможуть теж собі допомогти. Головне стало. Якби не такий час, навряд чи б я захотіла ділитися. Ну, я думаю, що є велика аудиторія людей, жінки специфічно, які дивляться, наприклад, на тебе і думають, їй все добре, зовнішність бачать, але не бачать всередині, що ти переживаєш, як ти старалася, що ти робила, щоб дойти до цієї пори, і які ти наступні кроки будеш робити в майбутньому. То, наприклад, може розкажи про себе трошки, твоя життєва історія. Моя життєва історія, що я з 15 років маю проблему. Це почалося десь у 15 років, коли я пішла до модельного агентства, почалась кар'єра, і я не пам'ятаю навіть як там. Так, це почалось з анорексії, але навіть я цього не помічала, тому що був успіх, тому що все було добре до критичного якогось моменту. Угу. Скільки часу треба було до критичного моменту чекати, коли почалися критичні моменти? Довго. Це десь, може, 1,5-2 роки. Але і навіть критичний момент ми ж ніколи навіть не те, що навіть самим близьким людям ми не кажемо, що щось відбувається. А коли вага вже почала таяти на очах, і ти вже навіть сам злякався, починаєш їсти, а вага те, що не підіймається, опускається ще нижче, і критичною точкою, я не знаю, до чого б я дійшла, бо критичною точкою стало те, що в мене була вага десь 46-47 кілограмів, і я закохалася. Який твій ріст? 1,78 м. То ти висока? Так. Було теж то добре, то погано, але критичною точкою стало те, що я закохалася і дізналася, що пішла до лікаря, і дізналася, що я критичний момент, вони мені ставили безпліддя, що навряд чи я зможу мати дітей. І це було такою саме страшною і такою точкою, яка, не знаю, як сказати, дуже серйозні переживання, психічні такі. І я почала лікуватися, це гормонотерапія, це, звісно, кар'єра відійшла, стала неважливою. Все, що казалось важливим, стало неважливим. Угу. Розказуй, як гормонотерапія працює. Це гормонотерапія, це щоб відновити цикл, щоб відновити жіноче здоров'я. Так. Я не пам'ятаю, це так давно було, що я не пам'ятаю, як там
Все воно відбувалося, але все рівно там і робота з психологом вже почалася, і так, і життя воно таке було, що туди. Але теж все-таки потім я завагітніла, це теж такий щасливий період в житті, який там все припинилося, немає ніяких проблем. Але потім якісь теж важкі переживання, і ти знову повертаєшся до того, що ти то їси, то не їси. Потім теж булімія, вона, ну я не знаю, як це взагалі, але все рівно ця ситуація була під контролем. Я її контролювала, ну так. Коли зовсім погано, я звертаюся до психотерапевта. Якщо там дуже критична низька вага, то це крапельниці, мене виводить з цього стану, робота з психологом, з психотерапевтом, медикаменти. І ще така, що легко. Антидепресанти це ніби легко, але насправді це зовсім не легко. Ти їх починаєш приймати, і вони тобі допомагають, але це якийсь час, а потім ще десь гірше стає. Потім почалися в мене панічні атаки. Але це було то краще, то гірше. Але от коли такі життєві серйозні випробування, це психологічна проблема. І чим гірше психологічно, тим гірше все. Ти не можеш контролювати ситуацію. І тоді я не пам'ятаю. Але зараз, коли зараз почалося, це найсильніше, що було, це коли почалась війна. Я не витримала, я і так не дуже витримувала такої нагрузки відповідальності, що тепер я повинна бути відповідальною за дітей, за все, взагалі за все бути відповідальною, а я сама не можу. Я звикла, щоб про мене хтось піклувався, що у мене завжди було все добре, у мене завжди були за мною чоловіки, тато, чоловік, старший брат, що всі питання вирішувала вони, а тут повинна я вирішувати. Це виявилося дуже-дуже складно для мене. Я почала, не знаю, так, почалися знову панічні атаки, почалась булімія. Добре, що не анорексія. Ну і, наприклад, розказуй про працю з психологом. Як вони допомагали тобі, і що ти навчилася, які навички ти навчилася, які тепер ти можеш втілювати в своє життя? Не знаю, я навіть не пам'ятаю так, але головне це так, що ми можемо самі контролювати себе, але не завжди можемо. Угу. Навіть зусиллям волі не завжди можна. І з психіатром, то вони давали тобі ліки, так? То вони давали антидепресанти, чи вони давали проти anxiety, про відносно... Ні, антидепресанти, це антидепресанти, так. І якщо треба, то це і крапельниці, і розслабити нервову систему, зняти цей пік, вивести з цього, дати тілу можливість відновитися. І, наприклад, це було на якийсь термін, а тоді що ти навчилася, які навички ти брала у своє життя, щоб змінити таку поведінку відносно свого, булімія чи анорексія? Що ти специфічно від того брала і тоді робила в своєму житті, від їхнього лікування? Що ти навчилася, щоб утілувати у своє життя? Ні, не знаю, все рівно допомога була, але вона дуже повільна. Тобто це якийсь час, це десь 3 місяці, це мінімально 3 місяці повинна терапія про те, щоб вивести себе з того стану, в якому я була, до цього стану, в якому я зараз, мені б в Україні, якби я могла отримати ту допомогу, таку знадобилося щонайменше 3 місяці. А тут за один сеанс, і я вже я можу вже діяти. То з цього моменту так я вже можу жити. То цей сеанс дійсно дуже поміг тобі, так? Так. Чому я і вирішила, чому я погодилась розповісти про це, щоб допомогти, щоб жінки мали змогу, щоб мали інформацію, що от коли здається, що ти не можеш, мені тут здавалося, що все, я не можу, я не знаю, як, я не можу собі допомогти, я не можу взяти взагалі, що можна собі допомогти. Я не знаю, чи ти хочеш розказати цю історію про твого тата, що твій тато сказав тобі прийти на курс. Це я можу розповісти. До речі, в мене такий з татом був дуже-дуже зв'язок, такий дуже близький. І це для мене сама перша, мабуть, така серйозна трагедія, яку я
мабуть, досі ще не можу пережити, коли тато пішов, і тоді мені здалося, що все. Е, Але так, у мене є такий, він приходить до мене у снах, і тут, коли почалась війна, він не приходив у снах, і якось такі мені кошмари дуже сильні були. І тут, коли я подивилась цю інформацію і думаю, не знаю, все рівно я щось відчула. Я живу відчуттями, інтуїцією, я довіряю собі, намагаюся довіряти собі. Все-таки щось мені здалось, цікаво. Можливо, треба подивитися, треба дізнатися більше, треба я не знаю, так, і мені приснився сон, що прийшов і каже, ти пропустила листа, ти повинна бути на навчанні. І я навіть у сні здивувалася, як я можу його пропустити, якщо я навіть ще не подала заявку, нічого не повинна. І дійсно я зранку прокинулась, запам'ятала цей сон, але теж якось його. Але потім, коли пішла, подивилася в пошту, і дійсно є лист. Я думаю, то мабуть я дійсно. І в першому сеансі, що було той вирішальний, наприклад, момент, що ти зрозуміла, це тобі допомагає? На сеансі все зовсім. Ти дійсно енергетично, зовсім в іншому вимірі, все ти відчуваєш, це на клітинному рівні, взагалі, ти в це віриш. Але коли потім ти починаєш аналізувати, коли его, коли розум, і ти сам починаєш з собою сперечатися і кажеш, що дурниця, цього не може бути, але відчуття залишилось, відчуття легкості залишилось. І зараз я не відчуваю, все рівно так, я все рівно повертаюся своїми думками, що не все так добре, і те не виходить, але та легкість все рівно вона є. Тебе, звісно, в мене немає, я не знаю, як це навіть пояснити, що це треба тільки відчувати на собі, що з перший сеанс, я навіть коли робила перший сеанс, я сама собі сказала, добре, ти нічого не втрачаєш, ти спробуєш, перевір, так чи ні. І навіть зараз людина така істота, що так, все є, працює, але я все рівно ще намагаюся знайти якісь, що цього не може бути, що це так не працює, що так тобі було так погано, а тут так lегко. Це, мабуть, ти сама себе настроїла, але то працює. Я думаю, що то є ключ до цього вилікування. Що, наприклад, наш свідомий розум, воно старається нам сказати, це не було, це таке, твоя магія, ти щось там надумала і все. Але як ти відчуваєш, як ти розказувала, ту жару в твоїх руках, де твої руки були завжди зимні, а тепер вони відчувають ту жару, це не було вже в уяві. Це було дійсно, ти відчувала то тепло. І воно працює на тому клітинному рівні. І це, я думаю, що робить, це воно міняє. Ми це не розуміємо зовсім. Я тут у Вінніпегу, ти в Швейцарії, але все рівно ти то відчуваєш, то тепло і ту енергію, і щось воно робить. Це фізика на вищому рівні, це квантум чи якась фізика, яка працює, яку ми не розуміємо. Але якщо воно дає результат, якщо, наприклад, щоб ти не сиділа там 6 місяців чи 3 місяці під капельницями, і воно тобі дає результат, а чому не попробувати? Чому не постаратися? Так, і звісно, я ще хотіла сказати, чому чому я хочу розповісти про це. Зараз стан, який дуже травмовані, великі травми, і це є можливість, це нова можливість, це відкриття, можна сказати, яке може допомогти дуже багатьом людям, тому що моя проблема не є такою, що стрес один. Це з 15 років і до 40 майже 40 років. І ця проблема, коли я зверталася, психотерапевти, психолог кажуть, що це дуже серйозна проблема, що це неможливо вирішити за один день, за один тиждень. Це треба працювати все життя. Що якщо ти вже якщо ти маєш вже, то це ти повинен завжди, а тут виявляється, що можна прискорити. Набагато швидше. Так, і це відчуття. І то, чому, наприклад, для мене, чому я дуже радий, що ти так думалася показати своє лице відносно цієї хвороби і все. Бо багато жінок, вони вже коли вони на тому стані, вони вже
там 40 кілограм. Вони вже не мають місяці чекати. Вони, знаєш, їм треба допомога відразу, а не чекати 3-4 місяці, поки вони, хто знає, на якому критичному етапі будуть. То це дуже вчасно, що ми це будемо робити, показати, як я тобі розказав, навіть якщо одній особі поможемо, чи може там якась родина, чи хтось почує, послухає, передасть комусь, і вони попробують, то ми, я думаю, зробили нашу ціль. Ну так, і я думаю, не тільки, а депресія. Це ж теж таке страшне, коли дівчата. Я зараз спілкуюся з нашими дівчатами. Вони кажуть, я встаю і не можу встати зранку. Тобто це важкі такі стани депресії. Це теж може допомогти. Це не тільки і я так розумію, що це працює з усіма із залежностями теж. У людей, які є залежності, вони теж зараз з психічною напругою вийшли з-під контролю. І люди, вони не знають, що робити. Ну так, так. І то дуже легко йти в алкоголь, у якісь наркотики, шукати спасіння. Так? Але ми всі знаємо, що воно не буде дати нам користь. То як виходити від цієї думки відносно наркозалежність чи алкоголзалежність, чи інші залежності людина має? Ти права в тому. Ну, а сьогодні, наприклад, для нашого сеансу, що ти зацікавлена? Що твоя, як би сказати, яку річ ти хочеш переглянути в сеансі? Що тобі цікаво? Не знаю, так, мені цікаво, що про сутності, але теж я взагалі йду туди, куди не вірю. Спочатку не вірила, що це може допомогти, тепер я не вірю, що є якісь сутності присутні. Але коли я входила у стан підсвідомості, в гіпноз, я відчувала, що мене, коли ми піднімалися до духовних церкв, я відчувала, що мене сильно хтось тягне за ногу. Зараз я думаю, може то судорога була, може тобто розум пояснює щось, але цікаво і можливо це дасть ще більше мені змогу. То ти хочеш довідатися, хто тебе тягнув по ногу? З ногою. Взяв за ногу. Добре, можемо довідатися. То є без питань.